Миколаївському гарнізоні Національної гвардії також поповнення. 18 новобранців присягнули сьогодні на вірність українському народу. У військовій частині 3039 зранку зібрались цивільні. Друзі, сусіди, батьки, брати та сестри прийшли підтримати новобранців. Гості запевняють, служба в армії – відповідальний крок для молоді. Чесно говоря, я сложно його представляю. Ну, таким серйозним мальчиком в армії, серйозним солдатом, ну, ви знаєте, армія, я думаю, вона міняє молодих парней, так що побачимо. Я считаю, что если уже брат мой попал в армию служить, значит, он становится уже серьезным мужчиной, солдатом, который в случае необходимости будет защищать нас, нашу семью, нашу родину. Молоде поповнення другого літнього призову 2017 нараховує 18 осіб. Серед них троє прийшли служити за контрактом, решта – строковики. Досвідчені військовослужбовці розповідають, присяга – невід'ємний елемент підготовки та найважливіший момент у житті кожного бійця. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо, тому що ти розумієш, що ти даєш клятву на вірність своєму українському народу, перед своїми товаришами, перед своїм командуванням, це бачать ваші рідні і близькі, ну і... Це дуже правильно, це патріотично і як ніколи актуально на сьогоднішній день. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Після прийняття присяги новобранці прокрокували урочистим маршем та виконали гімн України. Дуже класно, все понравилось. Ми старалися як краще відмарширувати, відспівати. Страшно, що дуже переживаєш, багато людей дивишся. І взагалі таке, як сказати, заохочення таке до присяги, взагалі, що присягаєш на вільність рідній країні, що буду захищати, ну, родителів, ну, батьків, сім'ю, друзів. Відтепер на молодих нацгвардійців чекають тренування, заняття із офіцерами та розподілення службових обов'язків. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.